Війна забрала в них домівку, розлучила з друзями та змінила плани на майбутнє. Замість підготовки до іспитів цьогорічні випускники сортують одяг і формують продуктові набори. Але попри всі негаразди, останній дзвоник для них лунає у Кропивницькому. Випускний для сімох волонтерів-одинадцятикласників організував гуманітарний центр «Територія успіху». Одна з випускниць, Діана Лещенко, кілька місяців тому приїхала з Нової Каховки. Школу закінчила дистанційно. Радіє, що може відсвяткувати це з тими, хто вже став для неї родиною. Я б, мабуть, так же само зустрічала цей випускний, так проводила його зі своїми однокласниками, але тут також ми здружилися, тут стали маленькою такою родиною. Тобто, так, я сумую за своїми однокласниками, але тут також мені подобається. У ролі директорки школи на лінійці – волонтерка Інга Дуднік, яка нагороджує випускників подяками. Олена Горобець, очільниця гуманітарного центру, в образі класної керівниці зі сльозами на очах дає настанови одинадцятикласникам. Каже, невеличке свято – це спосіб подякувати дітям за щоденну працю. Вони щодня розвантажують тони гуманітарної допомоги, видають її, допомагають сортувати одяг, фасувати продуктові набори, засоби гігієни, працюють на рівні з дорослими. Але тим не менш, вони пам'ятають про те, що цей рік для них особливий. Привітати випускників з подарунками прийшли їх друзі-волонтери, представники поліції та родичі. На базі школи, де працює гуманітарний штаб, одинадцятикласники посадили на згадку тюльпанове дерево. Завершились урочистості традиційно – випускним вальсом. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.